Усім привіт, ви на каналі Phantom Log Archive. Перед початком відео не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Усім приємного перегляду. Є місця, про які краще не знати. Є історії, які офіційно записані в архівах, але від цього вони не стають менш страшними. Сьогодні ти почуєш 3 реальні історії. Без вигадки, без міфів. Тільки те, що дійсно сталося. Острів, де народжувалися біологічні страхи. Невідомий чоловік, який телефонував перед кожним вбивством. І ферма, на якій ціла сім'я зникла. Але й будинок ще довго жив своїм життям. Заінтригував? Тоді починаємо. Таємнича лабораторія на острові Плам, США. У штаті Нью-Йорк, біля узбережжя Лонг-Айленду, є невеликий острів Плам-Айленд. І на цьому острові з 1954 року працює об'єкт під назвою Plum Island Animal Disease Center. Офіційно це лабораторія для вивчення хвороб тварин. Але проблема в тому, що навколо неї десятиліттями ходять дуже дивні чутки. Острів закритий для звичайних людей. Туди не можна просто так потрапити. Тільки персонал і військова охорона. Кажуть, що там досліджували небезпечні віруси, які можуть впливати не тільки на тварин, а й потенційно на людей. Офіційно це заперечується, але страх залишився. Місцеві рибалки розповідали про дивні речі. Інколи над островом бачили дивне світло вночі, а інколи дивних тварин, які поводились неприродно. Є ще одна деталь, яка лякає найбільше. Острів знаходиться дуже близько до густонаселених територій США. Тобто, якщо щось би сталося, це не десь далеко, це поруч із людьми. З роками навколо Plum Island з'явилась навіть теорія змови, що це не просто лабораторія для тварин, а місце, де тестували біологічні експерименти. Але правда це чи ні, ніхто з простих людей сказати не може. Бо доступ туди закритий уже десятки років. І найстрашніше в цій історії не те, що там відбувається, а те, що ми цього не бачимо.
М'ясник з Нового Орлеану. 1918 рік. США. Місто Нью-Орленс. Люди живуть звичайним життям, поки в газетах не з'являється перше повідомлення про напад. Але це був тільки початок. Між 1918 і 1919 роками місто охоплює паніка через серію жорстоких атак. Люди починають називати нападника X-Men of New Orleans. Його ніхто ніколи не бачив, але всі боялися одного. Він міг зайти в будь-який дім. Найдивніше почалося пізніше. Перед одним із нападів у місто надійшов лист у газету. У ньому нібито сам нападник написав, що він не буде чіпати ті будинки, де грає джаз. У ту ніч у Новому Орлені не спав ніхто. З усіх будинків лунала музика. Люди грали джаз, щоб вижити. І нападів тієї ночі справді не було. Але через деякий час вони знову продовжилися. Поліція так і не змогла знайти людину, яка стояла за цими подіями. Жодного чіткого опису, жодного затримання. Лише страх, який поширився містом. І найстрашніше, він не просто нападав. Він ніби грався з містом, як із сценою. І хоча минуло понад 100 років, ця історія досі офіційно залишається нерозкритою. – 1922 рік. Німеччина. Баварія. На віддаленій фермі під назвою Хінтеркайфек живе сім'я Груберів. 6 людей. І звичайне сільське життя. Але за кілька днів до трагедії починаються дивні речі. Господар ферми помічає сліди на снігу, які ведуть до будинку, але не назад. Наче хтось прийшов і залишився всередині. Потім сім'я чує кроки на горищі, але коли перевіряють, нікого немає. Ще дивніше, їжа на кухні іноді зникала, хоча ніхто з родини не зізнавався. Але вони залишилися на фермі. Через кілька днів усю сім'ю знаходять мертвою. І не тільки їх, також служницю, яка прийшла працювати того дня. Але найстрашніше починається потім. Сусіди кажуть, що дим із димаря йшов ще кілька днів, після того, як вся сім'я вже була мертва. Наче хтось залишився в будинку. Поліція розслідувала справу, але так і не знайшла винного. Ніяких чітких доказів, ніякого пояснення. Ферму згодом знесли, але історія залишилась.
І досі ніхто не знає, хто був тим, хто приходив на Хінтеркайфек до трагедії, і хто залишав сліди на снігу. Три історії, три різні країни і три загадки, які так і не отримали відповіді. І іноді найстрашніше це не те, що ми бачимо, а те, що так і залишилось без пояснення. Кому сподобалося це відео, не забудьте підтримати його лайком, написати якийсь коментар та підписатися на цей канал, якщо ви ж цього раніше не зробили. Усім пока!